Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдруге за тиждень Запорізька АЕС опинилась на межі блекауту через російські обстріли. Знеструмлена одна з двох ліній живлення станції. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що на засіданні ради керуючих МАГАТЕ наша делегація вкотре наполягатиме на поверненні окупованої станції під контроль України. 288 разів по 11 містах та селах Запорізької області вдарили окупанти минулої доби. Є руйнування, на щастя, немає постраждалих. За даними Генштабу, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках ворог активних дій не проводив. Сьогодні в Україні День гідності та свободи. Згадуємо боротьбу за свободу та справедливість під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. Вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Третю бібліотеку «Укриття» відкрили у Запоріжжі. Новий культурний простір розташований у Комунарському районі на вулиці Закарпатського легіону 9. Там є коворкінг-зона, так звана бібліоскованка та зона сімейного читання. Книжковий фонд – більше 10 тисяч примірників. Дізнатись, чи є в наявності та чи інша книга, можна через сайт. Президент України відзначив державними нагородами 4 жителів Запорізької області. Орден за заслуги отримав водій Оріхівського підрозділу Запоріжжя Обленерго Олександр Цовбун та агроном з Гуляйпільщини Володимир Холод. Учитель Запорізької гімназії номер 11 Максим Гвоздецький та учителька з Січового колегіуму Наталія Доренська отримали звання «Заслужений вчитель України». У департаменту освіти Запорізької міськради новий директор. Замість Юлії Погребняк ним став 33-річний Андрій Хмельницький, колишній директор гімназії номер 17 та співзасновник громадського об'єднання «Стихія». В Україні проведуть інвентаризацію житла, де можуть жити переселенці. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Незабаром мають створити інтерактивну карту, де буде інформація про стан житла, фото та кількість місць для проживання. ВПО зможуть обрати місце, де вони б хотіли жити, а влада буде співпрацювати з міжнародними організаціями, аби провести необхідні ремонтні роботи. 15 років тюрми отримала агентка ФСБ з позивним 007, яка шпигувала у Запоріжжі. Жінку з Пологівського району завербували та відправили у Запоріжжя під виглядом волонтерки, аби та спілкувалася з військовими та зливала інформацію росіянам. Мобільний застосунок для пошуку роботи запустила Державна служба зайнятості. У ньому найбільша в Україні база вакансій, які можна фільтрувати за різними критеріями. Також через додаток можна записатися до електронної черги, подати заявку на навчання або грант. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.